вітаю усіх, хто зараз з нами. Як завжди з вами я, Катя Гавра, і це рубрика «Святковий день». Розпочинаю вітання з гарним настроєм, адже сьогодні відзначають іменини аж 4 власниці прекрасних жіночих імен – Віри, Надії, Любові та Софії. Щиро вітаємо вас, дорогі дівчатка, дівчата та жіночки, і бажаємо жіночого щастя, добра, радості та благополуччя. Найголовніше в житті кожного з нас – здоров'я, тож ми бажаємо, щоб ви і ваші рідні завжди були здорові. Решта все додасться, адже воно залежить тільки від вас. Нехай Господь оберігає вас від негараздів, а Матінка Божа буде вашою помічницею в усіх починаннях. Вітаючи вас сьогодні, сказати хочу знов і знов. Нехай завжди живуть з вами надія, віра та любов. Хай добрий ангел із небес боронить і не розчарує, і дивних тисячі чудес у житті дарує. Матуся сорочку мені вишивала.